В ефірі підсумкова інформаційно-аналітична програма «Факти. 7 днів» і я, її ведуча Вікторія Білошицька. Вітаю вас. 3 роки пройшло від трагічних подій 2 травня 2014 року. Тоді в результаті масових сутичок 48 осіб втратили життя і більше 200 людей отримали поранення. В цьому році, згідно з рішенням мерії від 5 травня 2014 року, в Одесі було розвішено приспущені державні та міські прапори з траурними стрічками, а городяни вшановували пам'ять загиблих. На вулиці Преображенській зібралися небайдужі громадяни, щоб вшанувати пам'ять загиблих людей 2 травня 2014 року. Саме тут 3 роки тому розпочалися перші сутички. До імпровізованого меморіалу люди несли квіти і клали їх до фотографій загиблих хлопців. Тим часом люди з квітами почали приходити на Колокове поле. Навколо більше 1000 правоохоронців. До будинку профспілок поліціянти пропускали через магнітні рамки і невеликими групами. Когда большой поток людей, это создает определенную напряженность в отношениях между оппонентами. Поэтому мы решили сейчас, как видите, эти люди покинуть территорию, и другим никто не будет запрещать заходить сюда. Все, кто хотел свое как бы волеизъявление, то, что они думали, говорят. Никого нету какого-то притеснения. Вони поклали квіти до срібного паркану, запалили лампадки, відпустили до неба чорні кульки. До будинку профспілок прийшли як проросійські. Так і проукраїнські активісти. Беремо участь в підтримці правопорядку, слідкуємо з тим, щоб не було ніяких провокацій. Однак всі провокації зупиняли правоохоронці. На Колоковому полі все закінчилося евакуацією через повідомлення про мінування. А вже ввечері о 18-й годині на Грецькій площі розпочалася молебень за загиблими 2 травня 2014 року. Вшановували пам'ять і тих, хто віддав своє життя за Україну на Донбасі. Після чого громадяни направилися до меморіалу на вулицю Преображенську, де на честь першого загиблого 3 роки тому хлопцю Ігорю Іванову відкрили меморіальну дошку. Євгенія Швіц, «Факти». Напередодні 72-ї річниці перемоги над нацизмом керівництво міста та області провело урочисту зустріч із ветеранами Другої світової війни. Традиційні подарунки, грамоти, квіти та побажання від чиновників, здоров'я та аби це не повторилося, з кожним роком все більше розбавляється аналогіями із сучасною неоголошеною російсько-українською війною на сході України, гордістю за нинішніх захисників вітчизни та сумом через те, що зараз нам доводиться воювати з тим народом, з яким 72 роки тому пліч-опліч долали нацизм. Український народ є нащадком славетного та сильного покоління героїв, які вибороли для нас право на існування. Військовослужбовці, які сьогодні боронять нашу державу на Сході, своєю сумлінною службою та відданістю Україні примножать славу своїх предків. Бойовий шлях снайпера Семена Поземського відмічений десятками нагород. Головна з них – ліквідація німецького кулеметного розрахунку, під час якого він отримав потрійне поранення з кулемета, тому зустрів День перемоги у шпиталі. У мене в снайперську книжку зачет на 87 фашистів. Із них я 62 в боях і на нейтральній полосі всіх остальних, то есть 27 фашистов. Я уничтожил пулеметную расчет и выполз противоположную пшеницу, большое поле пшеницы. Но, увы, фашисты с правой стороны зафиксировали, что я в пшенице, и начали поливать с пулемета прямо по пшенице. 3 пули попали мне, подряд 3 пули. Я почувствовал, что я уже не в силах дальше двигаться. Конечно, тяжело было видеть, как услыхал «Ура!», потерял сознание. Ветеран Другої світової Павло Бреза каже, українці зробили вагомий внесок у спільну перемогу всього світу над нацизмом. Його бойовий шлях почався з форсування Дністра, потім він визволяв міста Західної України та Польщі, дійшов до самого Рейхстагу, де залишив привітання з Одещини. Багато там городів ми забирали, вже їх не дуже пам'ятаю. Дійшли ми аж до самого Берліна.
Уже Берлін штурмував я. Дали нам 76 пушки хороші. Вже, так, і, да. Тоді ми вже підійшли сюди, аж вплоть до Рейхстага. Да. Пушки наші оставили, ми самі побіжали сюди, в Рейхстаг. В Рейхстагі побували. Да. Там таке лікування було. Побєда вже кричали, то і все обнімалися, хто знайомий, незнайомий. Все така радість була у нас. І я оставив свій автограф на стіні Берліна. Я із Одещини дійшов до Берліна і побіди отримав. Після нагородження та згадок про минулі часи ветеранів пригостили символічними фронтовими 100 грамами та влаштували концерт із піснями старих часів. Володимир Сухов, Анастасія Доманська, «Факти». Ще 2 роки тому президент України Петро Порошенко підписав указ, згідно якого 8 травня відзначається в країні як День пам'яті та примирення. Чому саме 8, а не 9? Дивіться далі. 22 листопада 2004 року Генеральна асамблея ООН проголосила 8 травня Днем пам'яті та примирення. Саме в цей день європейці згадують жертв Другої світової війни, а 2015 року до цієї традиції приєдналася і Україна. 8 травня 1945 рік. Берлинське передмістя Карлсхорст. Представники СРСР та західних союзників і Верховне командування Вермахту збираються у Берліні для підписання важливого для 20-го століття документу – акту про безумовну капітуляцію Німеччини. Саме після цього історичного кроку, який стався о 22 годині 43 хвилині за центральноєвропейським часом, німецький уряд було розпущено, а розбиті німецькі війська повністю склали зброю. Для радянської України та всього СРСР, Європи та США Друга світова війна закінчилася перемогою. У більшості країн Європи, а також в США і Великобританії, 8 травня – це свято перемоги у Другій світовій війні. В Україні в цей день акцент робиться не на святкуванні, а на вшануванні пам'яті жертв найкровопролитнішої війни минулого століття. Під час святкування Дня пам'яті та примирення в столиці та обласних центрах України біля пам'ятників і меморіалів, присвячених увічненню перемоги над нацизмом та вшанування пам'яті жертв Другої світової війни 1939-45 років, збираються люди, аби покласти вінки і квіти. Починаючи з 2014 року, в Україні символом перемоги у Другій світовій війні став червоний мак. Поруч з квіткою зазвичай розташовані дати початку і завершення Другої світової війни, а також слоган «Ніколи знову». Яку історію має цей символ та хто є дизайнером логотипу з написом «Ніколи знову» – дивіться у матеріалі Валентина Бляха. В Україні червоний мак вперше використали 2014 року з нагоди річниці завершення Другої світової війни. Ми вирішили дізнатися, яка історія стоїть за цим символом. Перший червоний мак було використано американським легіоном на пам'ять про американських солдатів, які загинули під час Першої світової війни. Широко поширений він і в країнах Співдружності, Великобританії і її колишніх колоніях, а також Північній Америці та Австралії. Не чужою квітка, як символ, є і в Україні. У наших предків було 2 улюблені рослини – калина і мак. Українці пов'язували значення маку з молодістю і красою. Якщо квіти калини вишивали на сорочках для старших жінок, то маками прикрашали вишиванки незаміжніх дівчат. Мак також вважався символом роду, так як в його голівці поміщаються 700, 702 або 703 зернини. Саме завдяки ідеї родючості мак часто використовували як обрядовий атрибут в сімейних і календарних святах. Вишивальниці особливо любили зображувати макові квіти на жіночих сорочках. Дизайн українського червоного маку розроблено з ініціативи Українського інституту національної пам'яті та Національної телекомпанії України. Автор символу – харківський дизайнер Сергій Мішакін. Графічне зображення несе в собі 2 складові. З одного боку воно символізує квітку маку, з іншого – кривавий слід від кулі. Червоні маки. Роки 1945-2015 та гасло «Пам'ятаємо, перемагаємо». Розміщені також на аверсі ювілейної медалі «70 років перемоги над нацизмом», заснованої президентом України 29 квітня 2015 року. Валентин Блях, Андрій Волков, «Факти». У цьому році уряд підвищив розміри виплати щорічної разової грошової травневої допомоги. Ця допомога передбачена законами про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту та про жертви нацистських переслідувань. А її розмір щорічно визначає уряд своєю постановою. Які суми до Дня перемоги отримують ветерани війни, жертви нацистських переслідувань та інші категорії, знає Сергій Козачинський.
На 26% саме настільки уряд країни в середньому збільшив виплати щорічної грошової допомоги до 5 травня окремим пільговим категоріям населення. Відповідний документ був підписаний ще місяць тому. Міністерство соціальної політики пояснили, у яких розмірах здійснюватимуться ці виплати. В середньому на 500 гривень більше цьогоріч отримують інваліди війни та колишні малолітні, яким на момент ув'язнення не виповнилося 14 років, в'язні концентраційних таборів гетто та інших місць примусового тримання, визнані інвалідами від загального захворювання, трудового каліцтва та з інших причин. Інваліди першої групи на руки повинні отримати 3,5 тисячі гривень, інваліди другої та третьої – відповідно 3100 та 2700 гривень. Учасники бойових дій та колишні неповнолітні в'язні концентраційних таборів, гетто і інших місць примусового тримання, яким на момент ув'язнення не виповнилося 18 років, а також діти, які народилися у зазначених місцях примусового тримання їх батьків, повинні отримати 1200 гривень. На 100 гривень уряд збільшив грошову допомогу членам сімей загиблих та дружинам або чоловікам померлих інвалідів війни, дружинам чоловікам померлих учасників бойових дій, учасників війни і жертв нацистських переслідувань, визнаних за життя інвалідами від загального захворювання, трудового каліцтва та з інших причин, які не одружилися вдруге. Вони отримують по 600 гривень. Учасники війни та колишні в'язні концентраційних таборів, гетто і інших місць примусового тримання, особи, які були насильно вивезені на примусові роботи, діти партизанів, підпільники та інші окремі пільгові категорії повинні отримати 500 гривень. Дані виплати ветерани війни, інваліди та жертви нацистських репресій часів Другої світової війни повинні отримати на банківські карти разом з пенсіями або у поштових відділеннях. Сергій Козачинський, «Факти». Ну і напередодні вшанування пам'яті загиблих та святкування перемоги шеф одеської поліції Дмитро Головин зробив такий допис у Фейсбук. Цитую. Шановні одесити та гості міста, хочу звернутися до вас напередодні Дня пам'яті та примирення та 72-ї річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Я сподіваюся, що одесити у черговий раз продемонструють гідне ставлення до пам'ятних дат, мудрість та терпімість у цей складний для нашої країни час з метою гідного вшанування цих урочистостей та увічнення пам'яті загиблих співвітчизників та борців за незалежність нашої держави. Свого боку, хочу запевнити, що правоохоронці докладуть максимальних зусиль, продемонструють високий фаховий рівень у забезпеченні охорони громадського порядку під час будь-яких шанувальних заходів, що будуть відбуватися в нашому мирному місті та області. Кінець цитати. Президент України Петро Порошенко змінив 6 голів обласних управлінь Служби безпеки України, в тому числі Одеського. Замість Сергія Батракова, який обіймав посаду начальника Одеського СБУ з серпня 2014 року, управління очолив генерал-майор Олександр Довженко. Олександр Довженко працює в системі СБУ з 1993 року, служив на різних посадах в регіональних органах і центральному управлінні. З 2012 по вересень 2013 обіймав посаду заступника начальника головного управління СБУ в Києві та Київській області. З 2013 року начальник Чернігівського управління Служби безпеки. Ну і також президент цього тижня підписав закон щодо підвищення соцзахисту військових. Закон про внесення змін до деяких законів України щодо підвищення рівня соціального захисту військовослужбовців та членів їх сімей. І можу гарантувати, що це наша принципова позиція. Декілька днів тому ви знаєте, що зусиллями Генеральної прокуратури були конфісковані гроші Януковича та його зграї. І я як президент, як Верховний Головнокомандувач, як людина, яка опікується нуждами армії, переконую і український парламент, і український уряд про те, що значну частину коштів ми маємо віддати на укріплення обороноздатності держави. Ми говорили про те, що має бути побудований завод по виробництву боєприпасів, має бути спрямовані кошти на закупівлю новітньої техніки для того, щоб наші воїни були і добре бачили вночі, і наша бронетехніка була відповідним чином оснащена. Ми мали контрбатарейні станції, засоби радіоелектронної боротьби, і дрони, і інші позиції. І впевнений в тому, що
парламент мене підтримує. Дуже важливо буде, щоб ветерани АТО отримали можливість отримати якісне лікування, якісну реабілітацію, як медичну, так і психологічну, в медичному закладі найкращого типу. Степан Тимофійович, якщо взяти за аналогію, мені дуже подобається, коли я був в Парижі, бачив лез-інвалід. Це те, що нація віддала ветеранам АТО. Вони там проходили реабілітацію, проходили лікування. І я думаю, що я пошукаю, щоб передати на баланс установи, яка буде опікуватися цим, а ми з вами зробимо все, щоб наситити, провести якісний ремонт, наситити необхідним обладнанням і якісним персоналом. Конгрес США заборонив витрачати виділені для української армії гроші на полк Азов. Про це йдеться в документі на сайті відомства. Такий самий пункт був і в торішньому документі. Гроші не можуть виділяти на озброєння, тренування чи будь-яку іншу допомогу цьому загону спецпризначення Нацгвардії. Я нагадаю, що 4 квітня у Штатах затвердили бюджет на поточний фінансовий рік. У нього включено 150 мільйонів доларів допомоги українській армії. Ну а загальний розмір допомоги суттєво скорочений. Американський політолог Джейсон Смарт розповів, чому США не хочуть давати Україні гроші. З його слів, це пов'язано з масштабами корупції в Україні. Американські гроші не приносять допомоги, оскільки ніде не вкладаються. Політолог заявив, що США можуть вирішити взагалі відмовитися від допомоги Україні і фінансувати іншу країну. Подібних країн у світі 192 і кожна потребує допомоги. Немає ніякого сенсу давати Україні фінансову допомогу, оскільки ці гроші нікуди не підуть. Вони будуть розкрадені і тому не принесуть ніякої користі країні. Боротьба з корупцією, каже Смарт, в Україні стоїть на місці. Американська влада розчарована таким станом справ, тому вони можуть знайти більш перспективнішу країну. В той же час 20 депутатів, які є членами Європейського парламенту і учасниками неформальної групи під назвою «Друзі Європейської України», просять українську владу скасувати електронне декларування для громадських активістів, які займаються протидією корупції. Про це йдеться у листі, направленому 4 травня на ім'я президента України Петра Порошенка, прем'єр-міністра Володимира Гройсмана та спікера парламенту Андрія Парубія. Євродепутати висловлюють своє здивування прийнятими законодавчими змінами щодо електронного декларування для антикорупційних активістів. Ми переконані, пишуть вони, що ці нововведення, які зараз накладені на представників неурядових організацій, що займаються протидією корупції, з вимогою публікувати декларації про їхні доходи – це непотрібний, безпрецедентний і дискримінаційний крок, йдеться в листі. Депутати вважають, що нові норми у законі є проявом тиску на тих громадських активістів, це я цитую вам, які невтомно виконують надзвичайно цінну роботу щодо викриття і повідомлення про випадки корупції в Україні. Ну, тим часом наш прем'єр у справі боротьби з корупцією налаштований дуже оптимістично. На зустрічі з представниками іноземних місій Володимир Гройсман досить впевнено намалював картину не тільки нашого сьогодення, але й близького та далекого майбутнього. Але давайте спочатку про минуле. Рік був дуже непростим. За цей рік перед нами було багато викликів, але ми відчували вашу підтримку, підтримку наших міжнародних партнерів. Достатньо непростий історичний період для нашої країни. Останніх 3 роки нашої незалежності – це боротьба. Боротьба за нашу територіальну цілісність, за демократію, за зміни, які необхідно робити в нашій країні, оскільки за більше 20 років нашої незалежності, на превеликий жаль, не було політичної волі створити необхідні якісні умови для життя українських громадян, забезпечити ті необхідні зміни, які би відповідали реальним можливостям нашої держави. Нам вдалося за останній рік стабілізувати ситуацію в нашій країні. Ми фактично, як уряд, були сформовані на фоні політичної, а як наслідок вже економічної кризи. Фактично ми стабілізували ситуацію.
Ми подовжили співпрацю, продовжили реформи, розпочали нові зміни в таких достатньо непростих умовах. Але нам вдалося по результатам 2016 року забезпечити економічне зростання, сформувати абсолютно чіткі пріоритети 2017 року. І моє велике бажання полягає в тому, щоб Україна була прогнозованою, стабільною країною, країною економічно і демократично сильною. І ми в багатьох сферах формуємо сьогодні плани, які дадуть можливість дати відповідь як всередині країни, так і ззовні. А якою буде Україна через 5 або 10 років? Беззаперечно, перед нами сьогодні стоять і нові виклики, і нові завдання. Подальше про продовження трансформації, проведення необхідних змін, які необхідно було зробити, можливо, і декілька десятків років назад. Ми продовжили нашу співпрацю з Міжнародним валютним фондом. Ми сформували спільну програму дій, яка дозволить нам забезпечити трансформації саме для України. Але хочу підкреслити, що всі сфери, до яких ми сьогодні торкаємося, ми відчуваємо підтримку і наших міжнародних партнерів. Зміни відбуваються, це абсолютно очевидно. Наш уряд розпочав реформу державної служби. Ми продовжуємо одну із успішних реформ і змін, це реформа з децентралізації влади. Ми почали реформу енергетичного сектору. Ми маємо сьогодні ряд важливих кроків, які були зроблені для того, щоб оптимізувати наше податкове законодавство. Ми зараз на порозі реформ інших інституцій. І фактично з 2014 по 2016 рік Україна створювала базу для інституційних перетворень. Одне із самих великих наших випробувань – це подолати інституційну слабкість. Володимир Гройсман також заявив, що головне завдання влади – це рівень життя людей. І вони над цим сумлінно працюють. Який самий головний виклик сьогодні для нас? Це підвищення якості життя українських громадян. Україна – прекрасна країна, і ви це знаєте. Я думаю, що кожен, хто сьогодні працює в Україні, з міжнародних наших партнерів, коли приходить час залишати Україну, завжди Україна залишається в серці. Це прекрасна країна, яка має абсолютно повністю зайняти своє гідне місце на мапі Європи і світу. Я глибоко переконаний в тому, що ми це досягнемо. Ну, а ось що стосується нашого майбутнього, то тут в Кабміні суцільна конкретика. Всі необхідні реформи перераховані, терміни визначені. Ми визначили, як самий важливий пріоритет, це 5 реформ, які необхідно зробити вже в цьому році. І уряд вийшов з цією ініціативою, ми зараз допрацьовуємо технічні нюанси, але я точно знаю, що ці реформи змінять нашу країну. Більше того, ці реформи і є можливістю для сталого економічного розвитку. І на нашому порядку денному сьогодні створення справедливої пенсійної системи, яку потрібно було зробити багато десятків років назад. Я думаю, що і для ваших країн сьогодні це теж великі є виклики справедливих пенсійних систем. І для України це сьогодні питання надважливого пріоритету. Ми вважаємо, що в цьому році ми маємо визначитись і запропонувати ефективну модель обігу земель. Врешті-решт, в цьому році ми маємо розпочати широку кампанію щодо продажу державних активів, які не є стратегічними, але які є важливим інструментом для залучення інвестицій в Україну, для розвитку національної економіки і для ефективності. Ми маємо забезпечити реформу охорони здоров'я в країні. Ви знаєте, що уряд вже напрацював, і я багатьом нашим міжнародним партнерам вдячний за підтримку цих ініціатив. Ми вже зробили конкретні кроки, сформували нове українське законодавство, яке буде розглядатись найближчим часом в українському парламенті, по якому будуть дискусії, але це законодавство змінить ситуацію в охороні здоров'я, бо є велика несправедливість, коли українці на 7-8 років живуть менше, ніж наші друзі, сусіди по Європейському Союзу. І ми маємо забезпечити продовження реформи освіти, оскільки ми вважаємо, що Україна сьогодні має надзвичайно серйозні можливості, але я не знаю жодної країни, яка би змогла забезпечити свій системний динамічний розвиток без належної якості освіти. 5 ключових реформ, які мають змінити країну. І беззаперечно, кожна з цих реформ має відношення до дуже серйозного виклику, як для нашої країни, я думаю, що для багатьох країн в світі це реформа
і зміни, які ми маємо робити в боротьбі з корупцією. Якщо ми говоримо про приватизацію, про продаж активів, публічний продаж, конкурентний продаж – це дуже сильний антикорупційний крок. Коли ми працюємо над питаннями, пов'язаними з реформою енергетичного сектору, і ви знаєте, що ми прийняли ряд непопулярних рішень, але дуже важливих минулого року щодо ціноутворення в цьому секторі, це був міцний антикорупційний крок, який дозволив нам, вдумайтесь, якщо ще в 2014 році компанія «Нафтогаз України» отримала 100 мільярдів і більше збитки, сьогодні вже компанія може говорити про те, що є абсолютно публічні прибутки, які будуть зараховані до державного бюджету і будуть працювати на українських громадян. І таких питань у нас є надзвичайно багато. Нам треба підсилювати і зміцнювати роботу всієї антикорупційної інфраструктури. Якраз в 2015-2016 роках Україна створила всю необхідну інфраструктуру для цієї боротьби. І всі необхідні законодавчі зміни були проведені українським парламентом, з українським урядом, президентом, для того, щоб створити цю систему. Зараз ми маємо достатньо серйозну реформу, яка була розпочата буквально в жовтні місяці. Це реформа судової системи. Їй передувала конституційні зміни і зміни законодавства. І от сьогодні для нас є надзвичайно важливо якісно провести цю реформу. Якісно провести цю зміну, тому що Україна сьогодні потребує справедливої судової системи. Ми вирішили провести соціальний експеримент. Чи може українець спалити 500 гривень? Пора зайти в магазин, купить, куплю. В кафе сходить? Бюджет на неделю. А я дома спалю, можно? Не, мої ні. Что-то вы не то, ребята. Більшість із нас спалюють гроші щодня, недбало ставлячись до енерговитрат. Наступні поради дозволять вам не витрачати дарма свої гроші. Встановіть лічильники на тепло, воду, газ. Встановіть індивідуальний тепловий пункт. Проведіть енергоаудит всього будинку. Утепліть труби, підвали, стіни, горище, двері. Замініть вікна на енергоефективні. Дізнавайтесь більше на наших сайтах. Витрачайте гроші з розумом. Не паліть їх дарма. Одещина стоїть на порозі екологічної катастрофи. Із оптимальних 9% так званої лісистості території регіону наразі існує лише 6%. Про це на апаратному засіданні облдержадміністрації заявив начальник Одеського обласного управління лісового та мисливського господарства Володимир Домінікан. Через слабке фінансування лісничих управлінь та безгоспність 93% полезахисних лісосмуг, посадки та ліси гинуть, в чому їм ще й допомагають браконьєри. Для того, аби зупинити винищення та на створення 1500 гектарів нових лісів, з бюджету області виділять 52 мільйони гривень. Також представники адміністрації поспілкуються з місцевим населенням, аби ті взяли полезахисні лісосмуги на свій баланс та відповідали за їх цілісність. Це огромна проблема для сільського господарства, це огромна проблема для дорожнього господарства. Тому необхідно перше определитися, хто є собственником, затем зробити відповідну програму, відповідне робити насадження, в тому числі з привлеченням сельхозпредприятий, которым это как бы необходимо. То есть там можно создать такой фонд с точки зрения финансирования, ну условно фонд, да, то есть софинансирование с различных источников и таким образом, наверное, решить проблему. Но первое, это нужно поставить это все в какой-то контроль, потому что когда это находится в бардаке и в хаосе, ну достаточно тяжело, даже никто не знает, кто за это отвечает. Що найбільше забруднює Чорне море і як це впливає на морську живність, а головне – на нас з вами? Нещодавно громадськість дізналася про нові дані щодо екологічного стану Чорного моря. Все завдяки проєкту Європейського Союзу, згідно з яким було проведено наукову дослідницьку експедицію в Одесі.
Батумі та Одеса з 2014 року проводять спільні чорноморські дослідження. На це Європейський Союз та програма розвитку ООН виділяють майже 3 мільйони євро. Все заради збереження природного середовища Чорного моря. Є вже проект защити Чорного моря. І в цей проект входять всі ті країни, які соприкасаються. Це і Румунія, і Україна, і Грузія, і Болгарія. Результати дослідження свідчать, що 73% морського дна відповідає критеріям задовільненого екологічного стану. І 27 незадовільненому. Ми змірали більше 2100 соєднень в кожній пробі води, тонн відложень риб, молюсків. І смотрели, скільки із цих більше 2100 загрязнителів знаходяться. Ми знайшли 145, майже везде, цілому Чорному морю. І там такі інтересні, дуже багато промишлених загрязнителів. Серед них – пластик, ртуть, кофеїн, нафтопродукти, речовини фармацевтичної та парфумерної промисловості. Більшість з них надходять із басейну Дунаю, але завдяки матеріальним находженням Євросоюзу шкідливих викидів стає менше. Більше кількість – це різного роду пластикових ізделій. Это то, что осталось, перетертые песком, маленькие крупицы пластика, которые видны вооруженным взглядом. А есть микропластик, который мы с вами даже не видим, но он находится как на пляжах, так и в море. Токсичні речовини споживають риби і молюски. Поки що це не завдає шкоди людям, які споживають цих морських мешканців. Сьогодні Україна намагається використовувати нові європейські методи дослідження моря, аби у майбутньому мінімізувати кількість шкідливих речовин. В селі Баннівка Болградського району Одеської області навчилися вигравати гранти Європейського Союзу, аби отримати вигоду для громади. Для цього ще в 2009 році створили орган самоорганізації населення під назвою «Відродження-1». Завдяки реалізації такого проєкту із залученням коштів ЄС вдалося зробити чимало корисного в селі. Мальовничому селу Банівка виповнилося 195 років. Тут проживає 1200 мешканців, більше з них – болгари. Місцеві переважно люди активні, ще з 2009 року почали отримувати гранти ЄС. Сільський голова Банівки говорить, спочатку банівці здивувалися таким можливостям, а потім повірили в успіх справи. І не даремно. Створений для співпраці з ЄС орган самоорганізації населення «Відродження-1» отримав свідоцтво на діяльність і почав реалізовувати власні мікропроекти за європейські кошти. 2009 рік, представте собі. Приїжджають люди і кажуть, ми вам дадимо гроші, що ви хочете будувати. Ну, як це? Ніхто ніколи нічого не давав, тут на тебе гроші і будемо щось будувати. Це було дуже цікаво. Я пам'ятаю, коли кілька чиновників із Одеси говорили, обов'язково перевір, що це за організація, це ж яка-то щось непонятне і так далі. І от у нас вийшло. Умови ЄС та ООН наступні. 45% фінансування виділяє ЄС, 5% – ООН, 5% – сільська громада, решту – партнери. Мешканці села теж не залишились осторонь і давали гроші на проекти, хто скільки міг. 15 червня 2009 року було підписано договір з ЄС, з чого й почалася діяльність відродження. Результат не забарився. Почали з термомодернізації школи, установили нові вікна та двері, замінили покрівлю. Потім реалізували проєкт освітлення вулиць та центру села Банівка. Далі благоустрій села, встановили лавочки в парку. Вже у 2012 році втілили ще один проєкт – покращення довкілля центру села Банівка. Облаштували дитячий майданчик. Благодаря реалізації цього проєкту було... Какие результаты? Снижение заболеваемости участников учебно-воспитательного процесса, техническое укрепление несущих конструкций, экономия электроэнергии и топлива, укрепление материально-технической базы школы, улучшение эстетического вида школы, ну и создание системы фандрайзинга. Створення органу самоорганізації населення дало можливість брати участь в малих грантах і проєктах. Завдяки цьому банівці отримали колосальний досвід злагодженої роботи між владою села та громадою. Створення громадської організації в населеному пункті є прекрасним механізмом для отримання додаткових можливостей софінансування якихось своїх проєктів. Тому я желаю всім, у кого є можливість, у кого є бажання таке робити, общественные организации, органы самоорганизации населения, объединяться и общими усилиями, принимая совместные решения, реализовывать какие-то проблемы и улучшать свою жизнь к лучшему. У громади Банівки ще багато планів на майбутнє, серед яких і розвиток тепличного господарства в селі. Олена Логінова, Андрій Волков, «Факти».
Ну, а якщо нас зараз дивляться фермери, я сподіваюся, що це так і є, то ця інформація саме для вас. Компанія Nestle в Україні шукає фермерів, які готові зайнятися сушінням овочів. Про це заявив директор Nestle в Україні та Молдові Аслер Борнеман. За його словами, Nestle в Україні найбільше потребує сушених овочів. Наприклад, компанія не купує сиру моркву, а закуповує сушену для спецій або холодних соусів. Також можна говорити про дефіцит сушеної цибулі. Це інгредієнт, який використовується в самій назві продукції – спеції, холодні соуси, мівіна. До того ж, до нього висувається більше вимог, говорить Асгар Борнеман. Він підкреслив, що в Україні ринок сушених овочів не розвинений, овочі тільки вирощуються, а переробка відсутня. Ми, сказав представник Nestle, ініціюємо і підтримуємо фермерів у вирощуванні овочів відповідної якості, щоб їх далі можна було сушити. Для цього співпрацюємо з компаніями Bayer, Ріжзван, які крім насіння пропонують фермерам технологію вирощування, радять систему захисту і добрива, розповів він. Ну а Держстат тим часом повідомив, що український борщ подорожчав на третину. Зокрема, морква на 58%, капуста десь на 45%, цибуля на 22%, буряк на 15,5% і картопля на 14%. В Одесі запрацював екомаршрут, тобто мобільний пункт прийому вторинної сировини. Цей мобільний пункт зробив вже два рейси Приморським районом міста. Протягом рейсів він робить 9 зупинок – 4, 6 та 9 станції Великого Фонтану, Аркадія, на вулиці Сегецькій, на Французькому бульварі і Канатній та 2 зупинки на проспекті Шевченка. Ініціювала екомаршрут громадський активіст Олеся Крок з метою популяризувати ідею сортування сміття, оскільки вона дуже збентежена тим, на який суцільний смітник перетворюється наше з вами середовище. У нас в обществе совершенно не принято следить за последствиями наших поступков, наших действий. То есть люди не видят связи о том, что Украина занимает второе место в Европе по распространению онкологических заболеваний, что высокая детская смертность, что туберкулез, что другие заболевания. То есть люди не видят связи с тем, что вот как мы живем, что вокруг нас грязь. Вы выбрасываете мусорное ведро, там все вместе, все, что попало. Когда попадает на свалку, то биологические органические отходы не могут разлагаться, потому что они вместе с пластиком, вместе со стеклом. И начинаются процессы гниения, ферментации, выделяется газ метан, который влияет на как раз тот самый парниковый эффект, меняется климат. За рік кожна людина Землі використає і викине близько 136 кілограмів одноразових виробів з пластику. А це лише половина усіх пластикових виробів, що створює людство і активно заселяє звалище. Пластикова пляшка розкладається понад 100 років, а скляна – понад 1000. Але ж пластик, скло, папір можуть отримати друге життя, коли їх відсортувати і здати. За два рейси екомаршруту Приморським районом Одеси 9 і 30 квітня понад 630 кілограмів вторинної сировини – не потрапили на звалище області і не забруднили природу, а пішли на переробку. Первый и второй раз количество вторсырья существенно не увеличилось по сравнению с вот первый и второй раз. Но мы связываем это тем, что все-таки были майские праздники, люди очень многие уехали. И наши сортировщики, наши постоянные как бы, клиенты, которые давно сортируют, отписали, что мы уезжаем, и нас не будет. Но пришло, то есть людей было больше, на 10 человек было больше, чем первый раз. Первый раз было 53 человека, а теперь уже 62. Да, это при том, что многие уехали. Вот. И мы будем продолжать, потому что очень важно вот людям дать вот этот вот шанс вот приучиться вот как бы это делать регулярно. Екомаршрут допомагає тим, хто бажає долучитися до збереження природи через сортування сміття, але не знає, куди його здавати, чи не має змоги доставити відсортоване сміття до пунктів прийому. Наступний рейс відбудеться 14 травня по звичному маршруту Приморським районом, а вже 20 травня вперше охопить Черемушки. И поскольку люди стали писать, что давайте на Таирова, давайте на Черемушках, да давайте, как бы, без проблем. Но единственное что на данный момент маршрут убыточный. То есть вот у нас есть партнер, то есть фирма «Экобокс», которая занимается заготовкой вторсырья, поэтому у них есть машина, у них есть весы в этой машине, у них есть человек, который там знает, как это все принять, как это все сложить. И они это забирают сразу на свой склад. И вот они взяли на себя вот этот материальный расход, и вот мы так приблизительно 500-600 килограмм, когда будет собирать маршрут, вот тогда это будет уже, если люди как бы поддержат, и тогда, когда будут уже какие-то средства изыскиваться вот сверх того, что потрачено на этот маршрут, тогда мы договорились, что эти деньги будут перечисляться в
в благотворительный фонд «Пчелка» или передаваться волонтерам, которых ну, вся Одесса знает, которым доверяют. И таким образом люди будут знать, что они вдвойне хорошее дело делают. Во-первых, они правильно поступили, не нанесли вред экологии, поступили сознательно. Ну а во-вторых, какие-то деньги, ну пусть это будут там не тысячи гривен с каждого маршрута, но какие-то сотни гривен будут также идти в помощь людям. Розклад і зупинки рейсів екомаршруту можна знайти у групі «Школа сортування сміття» Олесі Крок і Катерини Гречко, місто Одеса, на Фейсбуці. Приймають пластикові пляшки, кришечки, поліетилен, макулатуру, скло. І краще у чистому вигляді. Наталя Браславська, Владислава Гарбарь, «Факти». У двох одеських міських клінічних лікарнях ургентні хворі, тобто ті, яких привезли на швидкі, протягом перших трьох діб будуть забезпечуватися медикаментами за рахунок міського бюджету. На останній сесії Одеської міської ради 26 квітня депутати затвердили рішення про внесення змін до міської цільової програми здоров'я на 2015-2017 роки. Відповідно, для забезпечення лікарськими препаратами ургентних пацієнтів в умовах стаціонарного лікування протягом перших трьох діб після госпіталізації з міського бюджету додатково виділяється 5 мільйонів гривень. Цей пілотний проект працюватиме на базі міських клінічних лікарень номер 1 і номер 11, які надають основний обсяг ургентної стаціонарної допомоги в Одесі. Медикаменти, які необхідні пацієнтам відповідно до клінічних протоколів з лікування ургентних станів, будуть придбані із дотриманням тендерних процедур через систему «Прозоро». Препарати зберігатимуться на складах МКБ номер 1, номер 11. Кожна упаковка буде промаркована штампом програми здоров'я. Також проводитиметься суворий облік і контроль витрат медикаментів. Система забезпечення ургентних пацієнтів безкоштовними ліками запрацює одразу після узгодження постійною депутатською комісією з охорони здоров'я і виконавчим комітетом Одеської міської ради. Ну, а ось молодь з розладами психічного здоров'я та агресією воює у прямому сенсі. Хлопці та дівчата влаштували у центрі міста на Грецькій площі такий собі спортивний флешмоб – битву подушками. На призив побитися жартома відгукнулося близько двох десятків юнаків. Організатор акції Елвін Янголов каже, битва має не тільки розважальний, але й практичний смисл. Це певна психотерапія, яка позбавляє від негативних емоцій. Рішили провести час весело з пользою, виплеснути весь негатив, набратися позитивом, і щоб можна було далі йти здавати сесію на отлично. Саундтрек до баталії виконував одеський рок-гурт. Бої супроводжували відомі російськомовні рок-хіти. Учасникам акції битва сподобалася. Жартують, давно чекали на нагоду безкарно побити когось на вулиці. Деякі бійці навіть приїхали заради цього з Києва. Ой, дуже весело. Музика розбавляє цю ситуацію. І дуже весело. В Києві теж люблю ходити на всякі різні флешмоби. І це так... Это успокаивает, это отвлекает от плохих мыслей. Вот. И знакомиться с новыми людьми, это тоже очень важно. Під час битви ніхто не постраждав. Наступна акція, яку планують організатори нинішніх боїв, мирна. Це суботник. Молодь планує прибрати парки міста від сміття, яке традиційно залишають після себе святкувальники 1 травня. Про місце і час зустрічі організатори обіцяють повідомити через соціальні мережі у групі «Сім'я Дюка». Володимир Сухов, Анастасія Доманська, «Факти». А у селищі міського типу Сергіївка билися лицарі. Там відбувся лицарський турнір, присвячений травневим святам. На захід з'їхалися учасники з Одеси, Києва та Харкова. Це черговий бій між учасниками лицарського турніру. Зазвичай такого роду заходи відбуваються в стінах Акерманської фортеці. Цього разу організатори вирішили відійти від традицій і провели турнір в Сергіївці. На новому місці лицарі адаптувалися швидко, але декому з учасників не вистачало видовищності. Шутов не вистачає. От якщо б ще ходили шути на ходунках, там дівчатки, всі діла, там фрейліни, було б веселіше. На лицарський турнір, присвячений травневим святам, з'їхалося чимало шанувальників середньовічних боїв. Окрім одеситів, участь у заході взяли бійці з Києва та Харкова. Змагалися лицарі у п'ятьох номінаціях. Це поодинокі бої, парні, стінка на стінку тощо. Для гостей, які прийшли на лицарський турнір, організатори підготували культурну програму. Тут працював традиційний ярмарок ремесел, а в перервах між боями на відвідувачів чекали різноманітні майстер-класи, серед яких, зокрема, гра на волинці.
Инструмент любит ласку и нежность. Вот-вот. Он у меня одет специально, значит, такой вот мех. Это испанская волынка. Вот. Обычно народ думает, что это шотландский инструмент на самом деле. Он распространен по всей Европе, в том числе и в Испании. Вот. А то, что я в шотландском килте играю на испанской волынке, ну так это майовка такая. Своє вміння виконувати середньовічні танці також демонстрували різноманітні колективи. Триває турнір 2 дні. За словами організаторів, даний захід традиційно відкриває сезон лицарських турнірів в рамках Білгород-Дністровського середньовічного фестивалю «Каста Монкастро». Сергій Козачинський, Андрій Волков, «Факти». Все для туристів. На одеському Ланжероні встановили нову туристичну пам'ятку. Як кажуть, аналогів нема в Україні. Скульптура виготовлена за принципом мажорного кування. Це крила ангела. Вони встановлені на Ланжероні, являє собою копію молюска Чорного моря, мушлі яких можна знайти на одеських пляжах. Крилі ангели, вони, виходить, були єдині на набережній Батумі, а тепер будуть ще вторі крилі ангели, поки тільки вторі в Одесі. Молюск є свого роду індикатором ступеня забруднення моря. Одеська ракушка символізує єднання зусиль України та Грузії заради збереження флори та фауни Чорного моря. Цей ангел оберігає море, а море має бути чистим, точно так же, як і пляж, як і пісок, як і набережний. Тому давайте будемо оберігати природу, чистоті, порядки. Скульптура виконана київськими майстрами у людський зріст з металевого сплаву, який покритий спеціальним складом, що зберігає від корозії. Тепер це одна з пам'яток Одеси. Ну, зрозуміло, що великі надії слуги одеського народу покладають на розвиток туризму в нашій області і подальший прибуток від цього. Чого сьогодні не вистачає південному регіону країни для більшого притоку іноземних гостей? Та що в першу чергу збираються змінити в обласному центрі? Євгенія Швіц. Організація Об'єднаних Націй 2017 год назван годом розвитку туризму для процвітання і продвіження. У туристичному сезоні 2016 Одесу відвідало більше 5 мільйонів туристів. По цьому показателю наш регіон знаходиться на второму місці після столиці України Києва. Цього року очікується на 15% більше гостей з інших міст України та зарубіжжя. На сьогодні залишилося ще багато роботи. Это инфраструктура, это ремонт дорог, это обеспечение безопасности для туристов и улучшение экологической ситуации. Великий акцент роблять на зарубіжного туриста. Далеко не всі іноземці розуміють, що в одеському регіоні безпечно, тому необхідно про це більше розповідати, вважають слуги народу. На сьогоднішній день, а щоб привлечь як можна більше туристів в нашу країну, це саме головне, це промоція. Это участие представителей различных регионов, городов в таких мероприятиях, как международные выставки. Да, то есть мы должны показывать, что наша страна безопасна. А заради того, щоб у майбутньому залучити до Одеси більше іноземних туристів, в міжнародному аеропорту, який поки що працює тільки на внутрішніх рейсах, обіцяли побудувати смугу до кінця 2017 року. Протягом останніх 3 років вони влаштовували концерти і перформанси заради підтримки онкохворих дітей і стареньких. Усього більше 20 заходів, завдяки проведенню яких було зібрано понад 30 тисяч гривень. 5 травня вони представили благодійний перформанс одного разу у монастирі, аби допомогти вихованцям притулку «Котяче царство», де утримуються і проходять лікування 4 лапі, які постраждали від спілкування саме з людьми. А вони – це молоді солісти, випускники Одеської національної музичної академії імені Антоніни Нежданової, які організували благодійний проєкт «Опера во благо». Проєкт «Опера во благо» народився 1 березня 2014-го завдяки ентузіазму тоді ще студентів, а нині випускників Одеської музичної академії імені Нежданової, аби допомагати нужденним. Молоді люди на волонтерських засадах протягом 3 років збирають кошти на лікування і дарують розраду хворим, відвідуючи їх у лікарні. Це діти, зачастую діти з онкодіагнозами. В наш проєкт входять і інструменталісти, і вокалісти, і актери драматичної направленості, і хореографи. Тобто абсолютно різні жанри охватують. І ми дуже любимо експериментувати в нашому театрі, скажімо так, свого роду театрі.
експериментувати жанрами і синтезувати різнообразні направлення іскусств. Тому сценарії для всіх своїх перформансів учасники проєкту «Опера во благо» пишуть самі, паралельно намагаючись показати, наскільки класичне мистецтво живе і яскраве. Проєкт гнучкий і демократичний, а всі його учасники, яких понад 50, через нього виконують свою місію – допомогти. Хорошая возможность есть у каждого артиста вот, привнести что-то свое. Да? То есть каждый образ ты наполняешь, насыщаешь вот, своим каким-то видением, представлением. Нинішня постановка «Одного разу в монастирі» – не виняток. Це історія про дружбу двох юнаків – Франка і Джорджо. Кохання і взаємовиручку, замішану на авантюрі. Ну, друг мой, Джорджо, ну, я вчився ти так. Ми обов'язково щось придумаємо, ми з тобою будемо вместе. Люба Білка. Андрій, який виконує роль Франко, визначає жанр перформансу як комедійна авантюра. Це авантюра, і Франко і Джорджо, вони переодіваються в монашок не просто так, да, це зв'язано з тим, що возлюблена Джорджо попадає не по своїй волі, попадає в монастирі, і вони відправляються виручати її, спасати її. Тут все так наповнено сюжетами Карла Гальдоні, Шекспіра, Моцарта. А також Чехова і навіть настанова для вихованок пансіону при жіночому монастирі. Ви будете обучені хорошим манерам. Бог і чоловічеське общество хочуть, щоб жінка залежала від мужчини. Діалоги і монологи перформансу російськомовні, а вокальні партії – мовою оригіналу. Нинішній благодійний показ учасники проєкту «Опера во благо» вперше присвячують чотирилапим – кілька десяткам котів і кішок, які доглядаються у домашньому притулку «Котяче царство». Ним опікується наша колега-журналіст. Вона збирає вже багато років животних, вже десь порядка 15 років. Вона їх збирає, лечить, стерилізує, пристраює і, в общем-то, всячески о них заботиться. Ну, понятно, что все это требует очень немалых сумм, и вот получилось так, что мы услышали ее просьбу о помощи и согласились, не согласились, мы даже предложили ей сами сыграть вот такой вот перформанс однажды в монастыре. Всі зібрані кошти будуть направлені на допомогу притулку «Котяче царство». Вхід вільний. Наталя Браславська, Анастасія Доманська, «Факти». В галереї Свято-Архангелу Михайлівського жіночого монастиря працює виставка дитячих малюнків, присвячених темі Великодня. В цьому році в конкурсі взяли участь понад 2000 дітей з України, Франції, Італії і Польщі. Вік художників-початківців – 6-12 років. Це маленька Соня зі своєю бабусею. Вона одна із найменших учасниць на виставці дитячих малюнків «Великодня сяйво». Ми зараз подивимо, ми рисуємо. Свій малюнок шестирічна Соня придумувала і малювала сама. І зображеним на ньому у дівчинки асоціюється весна. Розкажи, що ти нарисувала? Я нарисувала весну, як батарейка пошли підсвітники і висять платья. А що там? Кормушка якась? Кормушка для птиць. За словами Соніної бабусі, її онука дуже любить малювати і отримала за свої роботи вже чимало нагород. Вона участвує буквально з того моменту, як почала рисувати, зовсім маленька. І ми участвуємо в двох виставках звичайних, які йдуть на Рождество і на Пасху. І от кожен рік, ну, видно, як дитина, в общем-то, взрослеє. І тема, яку вона рисувала в цей раз, була її, іменно їй хотілося показати весну. Вроде бы как бы не очень связано с Пасхой, но именно ну, цветовая гамма и, как вам сказать, радость, которую мы получаем от весны, связана именно с тем праздником, который приходит к нам весной. Цьогорічну роботу дівчинки вже високо оцінили імениті журі. Соня отримала першу премію в категорії найменші – грамоту й подарунки. Ребенок 6-літній, який робить такі складні по композиції речі, я вважаю, що це дуже, ну, дуже как бы, знаменательно вот, для нашої композиції. Посмотрите, вона працює перший, другий, третій план. Вона працює многофігурні композиції. Вона працює
ощущение вот этой весны. То есть вы видите по колориту, что вот это не зима, да? Вот, это еще не лето, но в то же время вот это переходное состояние, кстати, это очень сложно показать, потому что это все достигается цветом. В цьогорічному конкурсі серед переможців аж 70 дітей. Гран-при отримала колективна робота одеських школярів «Курочка з курчатами» із паперопластики. З кожним годом роботи становиться все інтересніше, професіональніше і, я би сказала, навіть утонченіше. Виставка для відвідувачів на території жіночого монастиря працюватиме до 28 травня. Вхід вільний для всіх. Івана Дерев'янко, Роман Прийомих, «Факти». Ну а в Одеському оперному знову прем'єра. Відновлення балету Петра Чайковського «Спляча красуня» за одноіменною казкою Шарля Перо у постановці солістки балету театру Марії Полюдової. Прем'єрний показ приурочено до дня народження композитора 7 травня. Наша Наталя Браславська побувала на репетиції. Для Марії Полюдової нинішня постановка «Сплячої красуні» – дебют в якості режисера. Этот проект был для меня очень неожиданный, потому что я себя видела много лет на сцене балериной. Сейчас я выступаю в другой роли. Цей класичний балет «Спляча красуня» має велику історію. Нинішня відновлена постановка повністю спирається на класику. Першу його постановку в режисерській версії Маріуса Петіпа. Аби відновити балет, Марія Полюдова проштудіювала старовинні книги і відтворила малюнки сцен, які створив Петіпа. Сохранені хореографічні рисунки, сохранені повністю тексти, які мені можна було прочесть. Вот, поэтому я знаю, что двигалась по правильной дороге, и спектакль постаралась сохранить в его старинных традициях. Задействовано очень много бутафорий, очень много декораций, очень много костюмов. И все это эпоха барокко и рококо, которая считается самой дорогой. Дорогущий, потрясающий, красивый, необыкновенно достойный этого театра спектакль. Идут постановочные репетиции. В напряженнейшем темпе работает труппа. Идея зародилась достаточно давно, новой постановки, обновления этого спектакля. Он у нас был в репертуаре, но, к сожалению, все ветшает, стареют декорации, стареет постановка. И нам очень хотелось получить новый, достойный этого театра спектакль. И вот мы находимся буквально в преддверии рождения великого чуда. Диво станеться 7 травня, у день народження композитора балету Петра Ілліча Чайковського. Як дарунок видатному митцю, котрий любив Одесу і одеський оперний. Диригент-постановник нинішньої режисерської версії балету «Спляча красуня» – головний диригент одеського оперного Олександру Самоїла. Попри те, що зазвичай маестро – оперний диригент, але водночас він закоханий у музику Чайковського. Тому із задоволенням зголосився диригувати балетом «Спляча красуня». Я когда дирижирую его музыку, иногда возникает такая у меня... Мне кажется, что эту музыку я сам сочинил. Насколько все понятно, он как он разговаривает, понимаете, его душа разговаривает. «Спящая красавица» – это необыкновенный спектакль, необыкновенная музыка. Я думаю, что это большой праздник для зрителей, и для артистов, и для балетной труппы, в которой тоже мне очень нравится с ними работать. Режисер-постановник нинішньої «Сплячої красуні» в Одеському оперному Марія Полюдова говорить, що намагалася додати у класичний балет почуттів, адже хоч в основі його лежить і дитяча казка, та вона про кохання. Перший прем'єрний показ балету «Спляча красуня» в Одеському оперному за мотивами казки Шарля Перо 7 травня, наступний – 26-го. Наталя Браславська, Владислава Гарбар, «Факти». Ну і перед тим, як сказати вам до побачення, повторю інформацію для фермерів. Це дуже важливо. Компанія «Несле» в Україні шукає фермерів, готових зайнятися сушінням овочів. Про це заявив сам директор «Несле» в Україні та Молдові Ансгар Борнеман. За його словами, «Несле» в Україні потребує саме сушених овочів. Наприклад, компанія не купує сиру моркву, а закуповує сушену для спецій або холодних соусів. Також, каже Борнеман, можна говорити про дефіцит сушеної цибулі. Це інгредієнт, використовуваний в самій назві продукції. Ну, там спеції, холодні соуси, чимівина. До того ж, до нього висувається більше вимог, каже він.
Також він підкреслив, що в Україні ринок сушених овочів не розвинений, овочі тільки вирощуються, а переробка відсутня. Ми, сказав представник Nestle, ініціюємо і підтримуємо фермерів у вирощуванні овочів відповідної якості, щоб їх далі можна було сушити. І для цього вони співпрацюють з компаніями Bayer, які крім насіння пропонують фермерам, це дуже важливо, технологію вирощування та радять систему захисту і добрива. Отож, звертайте увагу на цю інформацію. Ну, на мені залишається тільки побажати вам всього найкращого. Побачимось у наступну суботу. Тримайтеся!